Бойко Олег Михайлович. Першу, першу ж ця другу. Проживаю. Кіровоградська область. Суд значає заяву до службу і роз'яснення заінтересованим особам, що вони мають право подати позов на загальні постави. Вам зрозуміло збіднання виконання? Вам зрозуміло збіднання? Да. На цьому суду засідання оголошується. Значить, купи дали виконання, можете отримати через 3 хвилини, ми будемо оглядитися та вагатися. Все, всі побачення. Thank you.
Скажите, а можно вас на секундочку? Вы шульц? Я хотел бы интервью взять. Адвокат не даст пару слов? Персональных данных. Взагалі, вона не дає нічого. На всю країну покажуть. Діло хазяйське. Пані Олена, вибачте, то мій телефон виключився. Я бігала за розпечаткою і знайшла. Тут немає ціни. Ага. Ну я брала ціну до 70 тисяч, ну, розпечатку робила. Ну на цій, ну, вашій іменно квартирі немає ціни в мене. Такого не може бути. Ну, вона дійсно продається, я просто поясню ситуацію. Я, ну, сама не рекламую, щоб мені якби не надоїдали. І рекламують агентство. Ну, раз ви вже подзвонили, зацікавилися. Будь ласка, запитуйте, що вас цікавить. Ну, саме, ну, реальна ціна, я, ну, покупець такий, що терміново саме на Чорноволу потрібна така квартира. Ну, на сьогоднішній день, якщо, ну, налічка є на руках, скільки це буде коштувати? Вас цікавить з монтованими меблями чи взагалі без меблів? Без меблів. Без меблів. Взагалі. Взагалі без меблів. Без всяких меблів. Да, без всяких меблів. 62 тисячі. 62 тисячі – це вже, ну, з усіма. Там ремонт, там ну, багато всього, якісний ремонт, все. Угу. Ну, я так бачила, ну, там у вас є, дивилась в інтернеті, там, ну, все. Це дуже красиво, все там зроблено. Якісні кондиціонери, якісний ремонт, квартира дуже тепла, вона дуже економічна. В нашому будинку дахова котельня, але конкретно в квартирі автономне опалення. Тому, як ви собі регулюєте, але квартира дуже тепла і комунальні плати дуже маленькі. Ну, пані Олена, а коли в експлуатації будинок зданий? У 2008-му. А то він ще, ну... Не, ну, такий новий будинок. Ну, вважається новобудова, так. А, тут стіна кирпіч, так? Да? Цегла. Він монолітний, він єдиний в Рівному, сейсмобезпечний при різних землетрусах і всьому. Як він будується, технологія вам не скажу, але він самий якісний. Сам забудовник живе в цьому будинку. А коли, якщо подивитися, то коли до вас можна звернутися... Ви будете показувати чи через агенцію, тоді скажіть, ну, свого агента, щоб вас не турбувати. Я погано почу. Ще раз, будь ласка. Як подивитися, то через вас чи агент покаже? Та ні, ну, то можна через мене, вам тоді не треба буде платити агентські внески. Ага, це можна напряму з вами, без, ну, посередника. Ви, ну, звичайно, да? Раз ви до мене перезвонили. Ну, так, ваш телефон тут, так, так. Угу. Бо агентство ще ж було відсотки. Ага, зрозуміла. Добре, тоді я буду з чоловіком радитись з дітьми і тоді ще вам перезвоню. Будь ласка, ми можемо і поторгуватися, це ж таке. Угу. Але в такому місці у нас влаштовує, да, саме Чорновола і етаж другий. Взагалі, третій. Супер. Ага. Третій. Це дві кімнати, так. Просто тут там написано. Добре, дякую. Дякую. А як вас звати, щоб я внесла телефон? Марина. Угу. Марина. Леонідівна, ну, можна, да, Марина. Добре, ну. Це да, добре, дякую, до побачення. Угу, до побачення.